Что, что-то торчать? Да пиздец. И что ж я поснимаю? Привет, друзі, канал посвящений зв'язочку. Коротше, друзі, знову вирішили на набережну прийти, але вже в другому місці. Ну, коротше, хто знає по відео, побачить, да. В общем, взагалі, будемо дивитися, що з цього вийде. Опять куча відосів, куча всіх риба клює. Так що треба пробувати 100%. Так що поїхали. Ну що ж, друзі, давайте почнемо риболовлю. Що у нас по оснасточках сьогодні? Фаворит Крит, паличка в тесті 10-32, ростом, я й не пам'ятаю вже скільки, 2-10, по-моєму, ні, не 2-10, коротше, 2-40 чимось, ушла ніндзя, дайва, шнур 06, груз. Ну, зараз буду ще пристрілюватися, не знаю скільки. Ну, і твістерок там буде дюймий. Так, ну все, зараз будемо, коротше, пробувати. Так, друзі, нам твістерок хвилин на джиг, хвилин 20 кидав. Жодної кльовки. Зараз попробуємо щось друге. Собака. Торчал. Так, друзья, два клювака. Эх, друзья, шиплен, четко поклевочка. Обично на отвисний поводочок. Лака не чувствується, але тут чітко. Ще й торчав. Я його протащив трохи. Ну да ладно. Значить не наш. Ну хороший вроді якби, щось було. Що він сидить? Хорошенько. Сейчас посмотрим, что поедем. Okay.
Підійшов поговорити, да. І що там? Глістер. Глістер, малк. І глістер, а глістер. Я в камері сижу. Із поклевки? Понятно. Сидів, да? Ні, такое, как будто играю, блядь. Сидел. Сидів. Это не ты хоть торчишь? Не. Ну что? Блин, а красивый кадр на закате. Так то мій був в метрі, ти чуєш? Хороший? Так ні, не хороший, но приємний, як на сумку. Здаліка. Але це їх. Забирати. Да. Слухай. Виштяк. Віброхвост сработав. Да? Блин, ты меня снимаешь, я запихаю. Я забыл. Ебучий вейтэч. Вот так вот. Ще трошки легко. Ти чо, пес? Висадив. Що, щось торчить? І чо ще я поснімаю? Давай, давай. Щось може соміна? Туго, да? Щось ворушить? Сюда? Да. Ай, хороший. Пішов десь гуляти, да? А, все. Давайте, палку. Давайте, держите. Хорош. Да, неплохо. За пузяку? За бочину. Бочину. Он, видать, промахнулся, пошел двойной удар. Да. Класс. А вот так красиво взбить. О.
Есть. Да. Что, друзья, вот такая рыбалочка, короче. Дві клюваки, один реалізований. І чувак такий, блин, вже я собирався ходить, завалив таку кабанівщу. Ну, короче, рибалка есть, рибка есть. Короче, приїжджайте, не стесняйтесь. Тільки місце оставляйте другим, тому що народу капець. В общем, так от. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Покеда, друзі, все буде Україна.